Народна самооборона виникла після того, як закінчився Майдан, і коли в нас на Львівщині загинув перший наш хлопець, який мав потребу шолом, після того створилося громадське формування «Народна самооборона», яка почала працювати для військових. У нас є дуже багато напрямків діяльності. Два із тих напрямків є центр волонтерства. Це центр, який займається біженцями, переселенцями зі Сходу. І другий наш такий напрямок – це є центр допомоги сім'ям АТО. Тобто цими центрами ми маємо контакти, якщо центр переселенців, то всі переселенці, які приїжджають до Львова, вони стоять у нас на обліку, вони приходять, ми їм допомагаємо як гуманітарною допомогою, як продуктами харчування, так і з працевлаштуванням і з житлом. Центр допомоги сім'ям АТО, є більше 250 сімей, які стоять на обліку. Так само ми допомагаємо сім'ям гуманітарною допомогою, продуктами харчування. Проводяться різноманітні заходи для дітей, різноманітні поїздки, так, щоб десь сім'ї трошки відволікти від тих проблем, які вони потрапили. Так само є у нас невеликий відсоток, це є вдови, чоловіки яких загинули в зоні проведення військової операції. В нашій організації більше тисячі волонтерів, які в вільний від роботи час допомагають. Це люди різні, це від маленьких діточок, які приходять щось там, допомагають сортувати, до пенсіонерів, які там так само щось сортують, допомагають. Тобто це різноверства маса населення нашого, яка хоче допомогти людям, які десь потерпіли від військових дій на Сході. Моя теза, якщо людина не має родичів в зоні АТО, вона не розуміє, що в державі відбувається. Я волонтером є від липня місяця, майже рік. І чому я волонтер? Тому що в мене один товариш загинув, 9 днів тому загинув другий товариш. І воно мені не дає зупинитися. Я розумію, що потрібно допомагати. Тобто мене не призвали у військкоматі, тому я тут стараюся допомагати. Я раз в місяць їду в зону АТО до наших військовослужбовців, везу гуманітарну допомогу. Тобто, це є, не знаю, стан душі, стиль життя. Я не знаю, як це зараз назвати, але я не можу зупинитися, тому що я розумію, що люди чекають допомоги, і треба їм подати ту руку, і намагаюся ту руку подати.